Понад 100 населених пунктів без електроенергії, півсотні ДТП та перекриті через метіль траси. На Одещині 26 листопада вирує негода. Зранку південь області замело снігом. Через буреві та ожеледицю на трасі Одеса-Рені біля села Красна Коса перекинувся вантажний автомобіль із зерном. Біля села Нова Кам'янка Ізмаїльського району автобус ВАР на Київ, в якому перебувало 22 пасажири, з'їхав у кювет. За інформацією поліції, травмованих та загиблих немає. Через посилення негоди трасу Одеса-Рені перекрили для всіх видів транспорту. На дорогах М05 Київ, Одеса та М28 Одеса-Южне ввели обмеження для вантажівок. Зі снігового замету у Білгороднестровському районі на Одещині рятувальники витягли автомобіль швидкої допомоги. Станом на 15:00 до поліції надійшло 37 повідомлень про ДТП. Найбільше аварії зафіксовано у Біляївському та Білгороднестровському напрямках за участю вантажівок та рейсових автобусів. Зокрема, пасажирський автобус із Софії із 19 пасажирами з'їхав у кювет біля Орлівки, а автобус «Бухарест-Одеса» 42 пасажирами застряг на узбіччі біля села Новосільське, повідомили в поліції. Ніхто з пасажирів та водіїв не травмувався, їх доставили до місцевих шкіл. Станом на 16:00 рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Здійснено 59 виїздів. З заметів продовжують звільняти автомобілі. Зі снігової пастки вилучено 121 автомобіль, з них 5 автобусів та 5 машин швидкої допомоги. Від ДСНС наразі залучено 48 одиниць техніки та 157 рятувальників. В Одесі станом на 15:00 негодою повалено 39 дерев, повідомили у міськраді. У зв'язку з погіршенням погодних умов 27 листопада одеські школи проведуть дистанційні заняття. При цьому в кожному закладі функціонуватиме черговий клас на кожній паралелі. Дитячі садочки працюватимуть. В Одесі ліквідовують наслідки негоди, повідомив міський голова Геннадій Труханов. На жаль, сьогодні у нас мережа нашого електропостачання громадського транспорту порушена. Але ремонти багато вже працюють і зновлюють. Степно постачання. На відсутністю струму. Але я вдячний нашим партнерам ДТЕКу, що вони сьогодні працюють поруч з нами. І ми цю ситуацію вирівнюємо.